ж буде сходить. Парни, туди, на той перекресток. З цієї хуйні, блядь, можна було вискочити і в'їбати його прямо в жопу. Сто метрів. Та, блядь, братан, я тут жалко, вони подрізки у нас є. Блядь, там танк в жопу стріляє. Там танк в жопу, блядь. От такий зазорчик був. Такий зазорчик може і не взяти. Просто вискочити, от, сісти на коліно. Піхота не бачила, блядь, до останнього вони бігли до мене і вони не бачили. Давайте, може, тобі допомогу треба з ним, ні? Мені отсюди, якщо він рихатися, я отсюди стрельну. Окей? Я теж. Якщо він дулом сюди не поверне. Тільки разом, мені головне бухо-бухо. Блядь, просто якщо є можливість, зараз за цією хуйньою, а йти ще на одну вулицю от через пустир. Скільки у нас? Раз, два, три, чотири. Дай на кіно гранату. Гранату? Гранату? Да. Давай гранату. Сюда, я вже не дури. Блядь, ехта! Танки, блядь! Ай!